Пане Олеже, отже, давайте поговоримо про той штурм Верховної Ради, який сьогодні спостерігає все українське суспільство на інаугурації новообраного президента. Він одразу оголосив про розпуск Верховної Ради і призначення дострокових парламентських виборів. Власне, Конституційний суд розглядатиме це питання, якщо я не помиляюсь, 19 червня. До цього часу всі... Розпочне. До цього часу всі дискутують на тему, законно це чи незаконно. Я би дав більше політичну оцінку. Бо насправді президент Зеленський хоче отримати монопольну владу в країні. І для цього йому треба Верховна Рада. Монополізувати Верховну Раду. Монополізувати владу, бо без Верховної Ради у нас все-таки парламентсько-президентська країна. І тому обіцянки були дані ним дуже такі ґрунтовні, широкі. Однозначно, щоб їх виконати, просто посади президента не вистачить. Я далеко не переконаний, що він взагалі зможе зробити, навіть отримавши більшість в Верховній Раді, те, що він обіцяв, зокрема, по тарифам. Ця історія, де говорить, що тарифи високі, їх треба зробити нижче. А за рахунок чого? Ясно, що ніхто про це не говорив. І, відповідно, треба отримати більшість в Верховній Раді. Всі розуміють, що з часом народна любов до президента буде падати. Так українці влаштовані, що вони владу починають не любити на другий день після того, як її обирають. І це стосується не тільки посади президента, а й депутатів переважно. Тобто, коли обирають там 100% рейтинг, коли в кінці каденції цей рейтинг вже там 5-6 чи 7%. Тому розуміючи, що рейтинг буде падати, і президента, і його політичної сили, президент зацікавлений в тому, щоб як можна швидше отримати всю владу і отримати більшість в Верховній Раді. Очевидно, саме для цього він наголосив про розпуск Верховної Ради, не чекаючи календарних виборів, які мали би відбутися в жовтні. Тому от саме оця політична причина – це головне, чому він її розпустив. Разом з тим він закликав Верховну Раду там приймати навіть якісь закони, передав нам якісь закони. Деякі з них не витримують критики. Кадрові призначення, які він хоче, кадрові звільнення він хоче. От, чому ми не розглядали його питання фактично по звільненню міністрів, на які має вплив президент, бо ми не знали, кого він хоче призначити. Якби подання було там, що я хочу того, замість цього, ми, очевидно, що приймали якісь рішення. Тому от це головна причина, і я думаю, що і більшість, до речі, правників думає, що це не зовсім законний спосіб позбутися Верховної Ради, бо Конституція дуже чітко описує всі причини, з яких має бути Верховна Рада розпущена, і процедуру відповідно. А порушення процедури, воно тягне на відміну указу президента. Можуть бути дуже важкі наслідки не тільки для держави, а й для президента відміни в Конституційному суді його указу, бо фактично вже державна машина запрацювала. Центральна виборча комісія, як законослухняний орган, розпочала підготовку до виборів, почали витрачатися бюджетні кошти. І якщо Конституційний суд відміне указ президента, то постане питання, а хто буде державі компенсувати ті сотні мільйонів гривень, які будуть потрачені на організацію виборчого процесу. А це гроші немалі, близько 2 мільярдів, майже так само, як і на президентські. Так, і ці гроші закладені в бюджет. Але якщо вибори будуть чергові, а не позачергові, частину цих коштів буде витрачено. І Верховній Раді треба буде збиратися і приймати рішення стосовно зміни бюджету і виділення додаткових коштів на чергові вибори. Це якби питання буде на потім. Тому я думаю, що це питання є складне випробування для президента. І починати свою президентську каденцію з фактично штучно створеної політичної кризи у державі, це не зовсім добре. Я думаю, що от в цій історії кожен має бути на своєму місці, бо ми воююча держава. І в першу чергу треба дбати не про свою політичну вигоду, не про свій якийсь сіюминутний політичний інтерес, а треба дбати про інтереси держави. Бо конфлікти, які бувають між гілками влади, вони дуже можуть болісно вдарити по престижу державі на світовій арені. Бо зараз вже, наприклад, користуючись тим, що у нас тут є певний політичний безлад,
вже підготовлені позиції до повернення, наприклад, Російської Федерації в Європейську асамблею, да, в ПАРЄ. Вже про це говорять досить відверто. І такої жорсткої позиції України по відношенню до цього ми зараз, на жаль, не чуємо. Бо ця позиція – це не тільки слово президента, це й участь нашої парламентської делегації в засіданнях асамблеї ПАРЄ. Відповідно, після того, коли Верховна Рада розпущена, ну, що почали робити депутати? Вони роз'їхались по своїм округам. Ну, мені не треба роз'їжджатися, я додому повертаюся. А багато хто із депутатів, вони роз'їхались, і тепер законодавчу роботу в Верховній Раді набагато складніше проводити, ніж це було раніше. Сьогодні, на мій погляд, в українському суспільстві розганяється така демонізація Верховної Ради. Говорять дуже наполегливо про те, що дуже низький відсоток довіри громадян до Верховної Ради, про те, що закони приймаються не ті, що дуже багато поправок, які там погіршують законодавчу базу і таке інше. От останнє відеозвернення президента України Володимира Зеленського про те, що Верховна Рада не прийняла як ряд важливих, на його думку, законів. І це, мовляв, іще більше понизило ці рейтинги, да, і довіру суспільства. От на ваш погляд, як людина, яка працює під куполом 5 років, наскільки ефективна сьогодні робота Верховної Ради? Верховна Рада працює, вона приймає закони. І за останніх два тижні пленарних, які пройшли після інавгурації президента, було низка законів важливих прийнято. Наприклад, закон про тимчасові слідчі комісії, де передбачена можливість імпічменту президента. Ми зараз його відправили на підпис президенту Зеленському і чекаємо, чи наважиться він його підписати. Ми прийняли закон, зміни закону про середню освіту. Ми прийняли закон про військове капеланство в першому читанні. Там більше 10 законів, постанов Верховної Ради результативно були розглянуті і прийняті в Верховній Раді. Тобто Верховна Рада працює і приймає рішення. Хоча це стало проблемніше через те, що я вже говорив, через те, що велика кількість депутатів, на жаль, поїхала в округи агітувати за себе. Я не їду, я там на робочому місці постійно знаходжусь. І це проблема. Але деякі закони, які в тому числі президент Зеленський вніс в Верховну Раду, ми не розглянули по різним причинам. Ну, наприклад, закон про вибори. Да? У нас є проєкт виборчого кодексу, який передбачає зміну виборчого законодавства і запровадження виборів до парламенту по відкритим спискам. Це наша передвиборча обіцянка. Це в тому числі і моя передвиборча обіцянка. Не дивлячись про те, що я мажоритарник, я виступаю проти мажоритарної системи. Я вважаю, що її необхідно скасувати, тому що в багатьох випадках, на жаль, мої колеги-депутати просто не гребують там прямим підкупом і скуповуванням цілих округів. Тому я вважаю, що в нинішніх умовах мажоритарка – це зло. І цей законопроект вже є в Верховній Раді, вийшов з комітету, він в порядку денному. Більше того, Верховна Рада зайшла в процедуру розгляду цього законопроекту. І тут президент Зеленський приносить свій законопроект. Але цей законопроект не містить тих відкритих списків, про які президент Зеленський говорив у своєму відеозверненні до народу України. Та не відеозвернення, а прямому зверненні в Верховній Раді. А там навпаки закриті списки. Тобто там залишається та система виборів, яка була там, да, при Януковичу. Коли закриті списки, партійні лідери самі вирішують, кого вони туди закладають. І народ потім отримує кота, да, в мішку. І мажоритарка скасовується, але закриті партійні списки. Тобто, ну, по великому рахунку, тим корупціонерам від політики, які купляли округа мажоритарні, їм ще простіше. Вони можуть купити собі місце в списку просто, що часто відбувалося раніше. Тому ми відхилили цей закон. Я вважаю, що це дуже серйозна небезпека повертатися до старої виборчої системи, як це запропонував Зеленський. Тому є от певна конфронтація, є фактична політична криза. Воююча країна, повторюсь, має уникати, має бути діалог. Як би там президент Зеленський нас не поважав, як би він там не ставився до нас критично, все-таки має бути діалог для того, щоб не підставляти державу і ставити інтереси держави понад усе, а не власні політичні амбіції, сіюмінутні якісь, да, які зараз можуть бути. Виглядає на цей зараз день так, політичні, що да, йде відверте протистояння президента і парламенту. Президент шукає ворога. От дуже просто пояснювати людям, чому ти чогось не зробив. От назначаєш крайнього. В даному випадку назначають крайнім Верховну Раду. От ви поміняєте депутатів і все зміниться. Не зміниться.
Я вже дивився виборчі списки там деяких партій. Ну, ця Верховна Рада, якщо так воно вийде, і вона так буде змінена відповідно до тих рейтингів, що є, і тих виборчих списків цих політичних сил, які йдуть на вибори, то ця Верховна Рада, наступна, вірніше, Верховна Рада може бути ще гірша. Там буде більше антидержавних елементів. Там буде, на жаль, більше представників московської п'ятої колони, представників різних ОП-блоків. Там буде більшість так званих крепких хазяйственників, які куплять свої мажоритарні округи. Тобто влада буде фактично заручником от тих лобістів, які вже зараз приглянули собі округи, да, попали в виборчі списки. Тому проблема є дуже серйозна з новим складом Верховної Ради. Ну, от ви вже сказали, що проаналізували списки багатьох політичних сил, які вже провели свої з'їзди і висунули депутатів. Головне, от не те, які там молоді чи старі обличчя попадуть. Головне, щоб в Верховну Раду не потрапили, як президент сказав, що він не буде брати вчорашніх, да, але там в його списку вже знайшлись позавчорашні. Да? Ті такі дуже такі відверті особистості, які були разом з Януковичем при владі. Люстровані особи, які не мають права займати посади. Оце головна проблема, щоб ми не отримали в владі потужну промосковську колону, яка призведе, зрештою, до капітуляції України, до поширення російського впливу в Україну. Це головна проблема. Не те, які обличчя. Головне, щоб це були патріоти-державники. Якщо одні поміняють державники на інших Верховній Раді, це не буде проблема. Проблема, коли туди прийдуть люди з чітким антидержавним баченням, як нам розвалити країну, як нам її віддати Путіну. Оце буде головна проблема, яка може призвести до втрати державності. Я сподіваюся на те, що лідерам політичних сил вистачить прозорливості, мудрості, щоб не допустити в свої партійні списки тих людей, які можуть до цього привести. Навіть в списку Зеленського є там вже знайшли деяких публічних осіб, які там вихваляли Сталіна, да, там, там дуже приязно ставились до Російської Федерації, не дивлячись на те, що вона розпочала агресію проти України. Тому це головна небезпека зараз. Ну і треба захистити те, що ми зробили в Верховній Раді. Закон про декомунізацію, закон про мову, закон про люстрацію, мовні квоти, квоти на виробництво української аудіовізуальної продукції, забезпечити далі підтримку виробництва українського продукту, української пісні, української книги, українського кіно. Все це ми зараз зробили за останні 5 років. О, зараз треба не допустити, щоб це було скасовано. Ви от не так давно також уже оприлюднили у соцмережах свої наміри балотуватись до Верховної Ради, і ми знову вже про це говорили. Чи це буде в складі політичної сили ваше прізвище? Чи ви підете дійсно як окремий депутат, який вже працював на окрузі, який зробив, скажімо так, багато дуже для свого округу? Я маю на увазі ті фінансові вливання, які отримала місто Суми на багато проєктів. Ну, от якщо говорити про місто Суми, я так з кінця зайду, то насправді наше найбільше досягнення – це не ті кошти, які там депутат Медуниця приніс у місцевий бюджет. Це те, що ми взагалі змінили систему міжбюджетних стосунків між регіонами і Києвом. Ми розпочали фінансову децентралізацію, ми почали фінансувати делеговані повноваження. І тепер саме за рахунок фінансування в делегованих повноважень, освіти, охорони здоров'я, місцевий бюджет має той додатковий резерв, який є зараз бюджетом розвитку, який збільшився в порівнянні з 2013 роком там, в декілька разів. Але, як на мене, зараз головна політична проблема у таких представників влади, як я, бо я представляю владу, я представляю парламентську коаліцію, це те, що більшість політичних сил провладних, вони мають дуже низький рейтинг. Зокрема, наша політична сила, Народний фронт, вона не йде на вибори. Не йде, да. Тому я змушений робити якийсь вибір, чи я приєднуюсь до якоїсь іншої політичної сили, чи я йду самостійно на вибори. Я зробив таку соціологію, я спитав сумчан. Більшість сумчан мені радять, щоб я йшов на вибори самостійно, як незалежний кандидат і представляв насамперед інтереси міста Суми в Верховній Раді, інтереси нашого регіону. І я, в принципі, дослухався до їхніх позицій, йду на вибори самовисуванцем. Я прозвітую найперше про те, що я робив в Верховній Раді, які закони я приймав в Верховній Раді, що мій виборчий округ отримав після того, як потрапив в виборчий список і відповідно в Верховну Раду.
А потім піду на вибори з новою програмою розвитку нашого міста, з новою програмою поширення і поглиблення фінансової децентралізації. Я за те, щоб міста, місцеві громади отримували додаткові ресурси свого розвитку за рахунок бюджетної реформи, яку ми розпочали в цій каденції Верховної Ради. Дякую за розмову. Дякую. І бажаю успіхів на парламентській ниві. Дякую.